Спочатку обіцяли завершити ремонтні роботи до серпня, потім до жовтня, пізніше до грудня, але ситуація так і не змінилася. Вкотре чернівчани потерпають від незручностей, пов'язаних із ремонтом вулиці Кермелюка. Роботи тут повинні були завершити цьогоріч до настання негоди. Тож, на якій стадії ремонт та коли підрядник все ж планує його завершити, дізнавалася Даяна Грубер. Вкотре не вистачило кілька теплих днів. І цього разу мова про багатостраждальну вулицю Кармелюка, яку підрядник обіцяв завершити цьогоріч до настання негоди. Проте, як кажуть, віз і нині там. Та от місцевих жителів така ситуація не тішить, адже через постійне відтермінування та перенесення ремонтних робіт важко пересуватися вулицею, а це створює неабиякий дискомфорт. Такі плани роблять необдумані. Сьогодні одно, завтра друге, потім забули, що повинні робити були раніше. От і маємо. Та вони і будуть ще один рік робити, щоб ви знали. Тому що при такій погоді робити дорогу – це взагалі нема сил. Дуже довго роблять, і то вже пора закінчувати, але бачите, погода їм мішає. Бачите, тут вже зробили, а потім ламають люки, вставляють. В общем, не господарське. Натомість власник фірми переконує, що у всьому винні газовики. Вулиця Кармелюка, я повинна його зробити. К концу апреля, начало мая, у мене був план, щоб його закінчити. Я як почав туди вже робити? Ми вже як почав вже планувати? Ви вже бачили, в март місяць ми почали вже ложити самі щебінь, вже готували під бетон, щоб вже починати бетон ложити. І тут, не знаю, по чия команда, туди заходять газовики і починають рвати то, що ми ложили. А й справді, роботи на вулиці Кармелюка розпочали минулої осені. В квітні продовжили, проте процес довелося зупинити. Адже через бажання попіаритися напередодні виборів на ремонті доріг, деякі представники попередньої влади забули про найголовніше – заміну мереж. Відтак чимало часу пішло на внесення змін в проєктну документацію. Врешті цьогоріч восени відновили активну фазу ремонтних робіт. І вже тоді представник підрядника запевняв, що зроблять все вчасно, мовляв, навіть випереджають терміни. Ми плануємо в теплу осінь, плануємо закінчити роботу. Графік випереджаємо, обіцяємо, що максимально ми подаємо зусиль для проведення цих робіт на вулиці Кармелюка. Я думаю, люди через місяць, скажімо так, прочувствують всі переваги. Але роботи досі тривають. Відтак міський голова фірму підрядника назвав безвідповідальною та пригрозив штрафами. По Кармелюка з фірмою «Євродор» ми, напевно, перший раз, напевно, накладемо штрафні санкції, тому що по-іншому не доходить насправді. Була обіцянка власника, що Кармелюка повинна бути здати до 1 грудня, і ми бачимо вже сьогоднішній 2 грудня, таких підрядників маємо. Не вистачає ресурсів, і вони під різними причинами вони знаходять якісь там відмазки. Своєю чергою підрядник вже за класикою жанру ремонту чернівецьких доріг каже, їм потрібен лише один теплий день. Через неділю буде нормальна погода. Як ця погода буде, нам один день. Своєю чергою народний депутат 7-8 скликань Максим Бурбак каже, вулиця Кармелюка стала жертвою дешевих політичних інтриг, від яких страждають лише чернівчани. Хочу нагадати, що ще в 2019 році Микола Трохимович Федорук, народний депутат від міста Чернівці, подавав звернення до уряду і було виділено кошти для ремонту саме вулиці Кармелюка. Але тодішньою владою в місті Чернівці блокувалися ремонтні роботи по вулиці Кармелюка. Хто страждає? Мешканці Кармелюка. Висновки хтось зробив? Думаю, що ні. Тому що команда продана, як сиділа в міській раді, так і зараз сидить. Тож, вже звично чекаємо кілька теплих днів, аби багатостраждальну Кармелюка таки відремонтували. Даяна Грубер, Руслан Батюк, «Теми дня», ТВА.